9 червня. Як підосичник дружить з осикою. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Івана 13:34. Світланка і Сева приїхали до села. Літнього ранку діти з дідусем пішли в ліс по гриби. Будемо шукати підосичники, поважно сказав дідусь, зайшовши з онуками в глиб лісу. Чому ці гриби так назвали? Вони що, з осикою дружать? Запитав хлопчик. Відповідь на це питання я повинен вам сказати, відповів дідусь. У лісі дідусь знайшов спиляне дерево осики. Подивіться, мої любі внучата, стовбур осики біля місця зрізу потемнів. Його колір став брудно-синім, тобто посинів. Звідси дерево отримало назву, пояснив дідусь. А до чого тут гриб? Запитала Світланка. Дідусь помітив під ялинкою гриб з червоною шапочкою. Ось він, наш красунчик, захоплено промовив дідусь, зрізав молодий підосичник і показав свіжий зріз на ніжці гриба. Ой, дивіться, гриб потемнів, голосно сказав Сева. Він посинів, помітила Світланка. Ніжка гриба-підосичника синіє при зрізі, так, як зрізаний стовбур осики темніє, пояснив дідусь. Тепер зрозуміло, як підосичник з осикою дружить, сказав хлопчик. Вони при зрізанні синіють, доклала дівчинка. Важливе. Прослав Бога за дивовижні явища природи.